Вітаємо вас в ефірі. Програма «Ми поруч», і ми розповідаємо про проблеми внутрішньопереміщених осіб. Сьогоднішній випуск проведе Лілія Удоденко та Анатолій Мішин. За традицією нашої програми веду я, представник Полтавщини, а також представниця Донбасу. Ось Лілія, вона студентка 4-го курсу факультету культурології Інституту культури та мистецтв Луганського національного університету, який зараз тут у нас на Полтавщині працює, сподіваюся, тимчасово. Пані Лілія, як ви себе почуваєте тут на Полтавщині? Полтава дуже гостинне місто, мені воно дуже-дуже подобається. І це нове життя. Але ж ви народилися на Донбасі, так, навчалися там. Так. От, і чи мрієте ви повернутися туди? Не знаю. Я думаю, що навіть Полтава – це крок уперед, тому я буду шукати свій життєвий шлях, а далі буду. Розуміло. І все ж таки, чи є якийсь такий сум за малою батьківщиною? Дійсно, бо в мене там лишилася моя сім'я, мої рідні, моє оточення. Ну що ж, будемо сподіватися, що все буде гаразд і в житті Лілі, і під час нашої програми, а вона, до речі, присвячена сьогодні самозайнятості внутрішньопереміщених осіб, тобто наскільки вони можуть самі започатковувати бізнес і відповідним чином заробляти собі на життя, а також сплачувати податки, зокрема, до місцевих бюджетів. Отже, зараз ми представимо наших гостей. Програма виходить в ефір в рамках проєкту «Створення інформаційного каналу для внутрішньопереміщених осіб Полтавщини», який реалізує громадська організація «Інститут гендерних трансформацій» за підтримки фонду «Stabilization Support Services» уряду Великої Британії. Отже, у нашій студії Інна Отич, вона є головним бухгалтером Полтавського регіонального фонду підтримки підприємництва, а також член громадських організацій «Полтавська спілка жінок України» та «Інститут гендерних трансформацій». Ну, ще раз нагадаю, що за допомогою скайп-зв'язку з нами буде сьогодні спілкуватися на Житомир, а саме Максим Свірський, радник міністра соціальної політики в Житомирській області. Та Жанна Соловйова, голова правління фонд громади Житомира. Отже, пані Інна, от Полтавський регіональний фонд підтримки підприємництва. Мабуть, ви знаєте все, що робити для того, щоб підтримати підприємництво. Ну, все ж таки, на мій погляд, вести бізнес в Україні – це доволі складна справа, чи не так? Справді, це дуже складна і відповідальна справа. Не кожна людина зможе це робити. Тому що як підприємець він несе відповідальність не тільки за себе, а й за тих людей, яких він до себе влаштовує на роботу. Ну, звичайно, я думаю, що до вас звертаються люди, до вашого фонду підтримки підприємництва, і в тому числі, які мріють започаткувати бізнес, і в тому числі внутрішньопереміщені особи. 31 тисяча їх на Полтавщині. А от коли ви з ними перший раз спілкуєтесь, ви відчуваєте, що вони не все знають для того, щоб зробити бізнес, я маю на увазі? Ви знаєте, майже всі, коли стоїмо перед вибором своєї справи започаткування, нам здається, що ми нічого не знаємо. І ті підприємці, майбутні підприємці, які звертаються до нас, це такі з досвіду, вони не знають поточного законодавства нашого. І саме незнання законодавства призводить до того, що підприємцю дуже важко в умовах України започаткувати і правильно вести свій бізнес, бо від того відобраної системи оподаткування буде залежати доля підприємця і розвиток у майбутньому. Що в першу чергу вони вимагають? Ну, вимагають, можливо, я дуже так сказав, дуже грубе слово, але просять у фонду. Всім потрібні гроші. Я так і думаю. Безумовно. Обігових коштів не вистачає ніколи і нікому. Але ніхто не задумується над тим, що основна запорука успіху в бізнесі – це саме бізнес-план. Бізнес-план підприємець пише, він вважає, що він пише для того, щоб отримати кошти. Але насправді бізнес-план – це сама перша допомога самому підприємцю. Тому що в бізнес-плані підприємець послідовно викладає всі свої думки,
всі свої ідеї і підкріплює їх розрахунками. А які люди роблять помилки, коли складають бізнес-план? Вони не можуть чітко визначитися зі своєю ідеєю, тому що це дуже складно. Важливо, щоб ця ідея змогла перерости дійсно в діючий бізнес і приносити дохід, щоб підприємець міг покращити своє життя і покращити життя інших людей. От з тим, що підприємець не може визначитися зі своєю ідеєю, він не може сформувати свої доходи, витрати, він не може знайти потенційних своїх покупців, і цим свій бізнес він обертає на крах. Ну, не все так сумно, тому що ми на Полтавщині маємо чимало таких, скажімо, позитивних прикладів того, як ведуть, започатковують і потім ведуть свій бізнес, зокрема, внутрішньо переміщені особи. І зараз ми побачимо цей сюжет, а потім повернемося до студії, ну, вже щоб спілкуватися із Житомиром. Доктор економічних наук, який також зіткнувся з усіма проблемами переселенців, оскільки сам є внутрішнім мігрантом, готовий поділитися деякими порадами у напрямку започаткування своєї власної справи. Це іноді сфери приложення бізнесу бувають самі неочікувані. Ну, я, наприклад, тільки ознайомився. Приїхали переселенці з Донецька і відкрили небольшой канцелярський магазин здесь вот по торговлі канцтоварами і канцпринадлежностями. Вроде би, казалось би, такий конкурентний ринок, така насичена среда, но тим не менше вони себе знайшли. Ну, это вот тут конкретный мелкий бизнес, как люди устраиваются порой вот в самой неожиданной сфере. Започаткувавши свій власний бізнес у вигляді торгового центру з дитячими розважальними майданчиками. При помощи местной власти получилось на этом месте построить торговый центр, который находится здесь. И вот с этой территории, которая находится здесь, при строительстве уже были запланированы для такого детского комплекса. Сюда входит два кинотеатра. І ось такий дитячий комплекс для підросткового і для більш старших возрасту. Євген Михайлович, власник центру, радить переселенцям не складати руки, навіть у самих найскладніших обставинах. Не боятися, стремитися, йти вперед. Нічого страшного в цьому немає. Починати новий бізнес, як би другого виходу немає. Якщо вже така ситуація сложилась, не боятися. Якщо щось зробиться, і дай Бог, закінчиться ці неприятності, і опять будемо возвращати домой, этот бізнес останется, і буде опыт, і можна його продати, или что-то другое прочее. То есть потери не будет, надо стараться, целеустремленным быть, и все будет хорошо. Ну, ось, значить, ми ще раз вам нагадаємо про те, що у нас на скайп-зв'язку Житомир, а саме Максим Свірський, він радник міністра соціальної політики в Житомирській області, і Жанна Соловйова, голова правління фонду громади Житомира. Тільки що ми подивилися сюжет про те, як люди відкривають свій бізнес у Полтаві. Як справи у Житомирі з бізнесом для внутрішньо переміщених осіб? Ну, і не тільки в Житомирі, а й в області, безумовно. Ну, я думаю, так по всій країні, в принципі. Той, хто хоче щось зробити, він робить, шукає можливості. А ми для того і є, щоб допомагати, спрямовувати і підставляти плече. Да? В будь-якому разі проблема зайнятості у внутрішньопереміщених осіб – це комплексна проблема, як для приймаючих громад, так і для них. В даному аспекті у нас є позитивні приклади за сприяння центрів зайнятості, були започатковані певні проекти самозайнятості. Наприклад, в Радомишльському районі у нас одна особа захистила свій бізнес-план, отримала відповідні кошти для організації підприємницької діяльності і започаткувала свою справу по наданню послуг з пошиття одягу. Також в тісній кооперації з фондом громади Житомира вдалося залучити, саме фонду громади Житомира, залучити грантові кошти від міжнародної організації міграції під проекти самозайнятості і мікропідприємництва. Ну, я думаю, в даному аспекті більш детально вже розповість Жанна і передаю їй слово. Хочу сказати, що дійсно для людей, які переїхали в іншу область, знайти себе і почати свою справу – це, ну, якби нелегко. Але дякуючи таким міжнародним проєктам, і проєкт міжнародної організації по міграції, по
самозайнятості і по мікропідприємництву, ми змогли допомогти більше 130 людям саме на Житомирщині. І проєкт дуже цікавий і корисний в тому плані, що учасники мають змогу отримати на ведення своєї діяльності саме обладнання. Тобто обладнання, дякуючи якому вони можуть заробляти гроші. І ось буквально за декілька місяців цього року, тобто з січня по березень, ми передали обладнання учасникам на суму понад 5 мільйонів гривень. І важливо, ну якби дуже цікавий той сюжет, який ми щойно побачили, але у нас також таких сюжетів і таких історій вже дуже багато, тому що і учасники самі мають змогу заробляти кошти, влаштовувати інших людей на роботу. Ось і я думаю, що ну, якщо кожен буде робити на своєму місці таку справу, якби допомагати іншим людям, допомагати інтегруватися в своїх громадах, то в принципі і сама громада від цього виграє. І для Житомирської громади, те, що до нас приїхали люди з Луганської, з Донецької області, з Автономної Республіки Крим, це також якби корисно, тому що наша область має такий ну, підсилений, можливо, так можна сказати, соціальний капітал. Пані Жанно, ось, наприклад, на минулому тижні ми провели невелику, ну таку велику навіть нараду за участю депутатів Верховної Ради, представників організації. У нас є міцна така організація, самоорганізація вимушено переміщених осіб. Добротвор називається в Коростені. Вона намагається зараз об'єднати навколо себе переселенців, які знаходяться в північних регіонах нашої області. Да? Так от, міський голова Коростеня зазначив, що каже, вони вже не є переселенцями, вони наші коростенці. Тому що вони допомагають громаді, громада допомагає їм, і так по всій області намагаємося спільними зусиллями вирішувати ті нагальні проблеми, які постають перед нами, перед усіма. В тому числі перша, і вона базова, це проблема зайнятості, самозайнятості і вирішення саме цих проблем. Ну, дуже приємно, що так багато прикладів і у нас на Полтавщині, і у вас там на Житомирщині. Але і, можливо, у наших глядачів складеться таке враження, начебто всі проблеми вирішені. Зокрема, внутрішньопереміщених осіб я маю на увазі, перш за все. Ось пані Інна казала про те, що перше, з чим звертаються люди до таких організацій, до громадських організацій, ну, мабуть, що до влади, дайте кошти. От що у цьому плані з коштами там у вас, на Житомирщині, зокрема? Наскільки я розумію, що є грантові програми, а, скажімо, допомога з боку держави? Безперечно, давайте не забувати про підтримку держави в даному аспекті, яка стимулює перше за все і підприємців, які вже функціонують, брати на роботу до себе відповідно внутрішньопереміщених осіб. Наприклад, от тільки з початку року в Житомирській області ряд підприємств залучило трудовий ресурс, да, внутрішньопереміщених осіб і отримали відповідну компенсацію відповідно до статті закону про зайнятість населення на суму, загальна сума компенсацій підприємствам була надана на 70 тисяч гривень за стимулювання створення робочих місць для зайнятості внутрішньопереміщених осіб. Плюс до того, громадські організації, центри зайнятості надають послуги з навчання і підготовки відповідних бізнес-планів, бізнес-проєктів, роблять відповідні відбори. У нас по програмі десь близько 200 осіб пройшли навчання, так? Да, у нас 203 учасника пройшли навчання тільки по нашій програмі. Ось, і те, що сказала от, колега із фонду регіонального розвитку, так, питання бізнес-планів і підготовка бізнес-планів, вони дійсно якби вимагають допомоги, тому що не всі люди мають економічну освіту, не всі знають, як писати бізнес-план, не всі знають, як оформити ідею свою в бізнес-план. І важливо, що і центри зайнятості проводять такі навчання і дають змогу якби людям зрозуміти, яким чином те, що вони вміють робити, те, що вони знають, як робити, можна монетизувати, якби, і заробити з цього гроші. Тому що це також якби важливо. Ну і взагалі-то існує така проблема, що, наприклад, да, в цифрах.
На даний момент в Житомирській області перебуває, стоїть на обліку для отримання допомог як внутрішнього переміщення особи приблизно 10 тисяч осіб. З них тільки 1194 зверталися за допомогою до центрів зайнятості. Да? Взято на облік, відповідно, і отримали статус безробітного 812 осіб. Працевлаштовано 394, ну, тобто більше 30%. В загальному контексті, ну, це звернулися за послугами і потребою в отриманні послуг з пошуку роботи, ну, приблизно 10%. Да? Це за весь, ми беремо за весь період з 2014 по 2016, ну, по сьогодення. Відповідно, в даному контексті люди ще самі шукають свої якісь варіанти. Можемо констатувати певні міграційні потоки, да? Там рухи, так би мовити. Ну і знову ж таки, завжди двері відкриті, шукаються можливості. І ми акцентуємо увагу на тому, що ми більше маємо стати додатковим інструментом в пошуку можливостей, а не базисом, ну, так би мовити, базовою послугою. Ну, тобто ці стереотипи, які, до речі, тут у нас на Полтавщині є, нема де правди приховати, коли доволі часто можна почути, що ну ось понаїхали, да, оце слово таке недобре, воно, мабуть, не зовсім справедливе. Я про Полтавщину кажу, я зрозумів, що і на Житомирщині те ж саме. Ви знаєте, однією з проблем є, ну, знову ж таки, те, що рівні заробітних плат Донецькій, Луганській області свого часу в рази перевищують середній рівень заробітних плат, ну, на тій же полі, да, на Житомирщині. Відповідно, коли людина стикається з тим, що от вона зараз от середня заробітна плата там 3-3,5 тисячі по регіону, да, після тих заробітних плат, які вони отримували на Донеччині, Луганщині, їм психологічно важко це сприйняти. Ну, спочатку це шок, потім прийняття і пошук варіантів вирішення. Да? Ну, в будь-якому разі потрібно починати, з чогось потрібно починати. Від наших учасників Житомира ми доволі часто також чули про те, що бізнес-план – це чи не перший крок у започаткуванні бізнесу. Ви про це говорили, і ваші колеги Житомира казали, називали приклади того, що де може там в Житомирі навчитися складати цей бізнес-план. Що у нас Полтава-Полтавщина у цьому плані? Да, у нас Полтава теж багата на місця, де можна навчитися складати бізнес-план. Однією з організацій це є наш Полтавський регіональний фонд підтримки підприємництва, бо ми не тільки надаємо фінансову підтримку, але й навчаємо підприємців, як скласти саме бізнес-план і реалізувати його життя. Служба зайнятості дуже працює над цим питанням, це Клавдієва Катерина Данилівна. В Полтавському університеті економіки і торгівлі є бізнес-центр, де також можна навчитися. Наша спілка жінок Чураївна і Інститут гендерних трансформацій. Ми сьогодні взагалі багато почули приємного, все ж таки вирішуються проблеми їх, і вони можуть знаходити собі можливості для того, щоб започаткувати власний бізнес. Про це ми чули від наших гостей Житомира, яким ми дуже вдячні за цікаві відповіді. Ми вдячні і вам, шановна пані Інно, за вашу відповідь. Всім я бажаю успіхів. До побачення. А зараз буде ще один сюжет про те, як ВПО намагається вести свій бізнес на Полтавщині. А потім ми повернемося у нашу студію. Пошив дитячого одягу, безумовно, одна із найбільш мирних і благородних справ у людській діяльності. Смотрите, це модель називається «Гапачок». Родилась у нас тут на Полтавщині. Колектив підприємства, який створює такі тендітні шедеври, народився майже 12 років тому. З часом довелося відроджуватися. Лише невеличка частина працівників ось уже як півтора року шиє нові колекції на Полтавщині у Комсомольську. Ми приїхали з поселка Октябрьський, це город Донецький, це знаходиться між аеропортом. Аэропорт, железнодорожный вокзал между Песками, так вот этот поселок. Когда первая была бомбежка, мы не знали, что одеть,
и что первое взять в руки. Понимаешь, осознает, мозг работает, и осознаешь, что надо одеваться, что надо документы брать. Ну, це було дуже тяжело, це є не передати. Засновники підприємства Анатолій і його дружина Лариса навіть на початку осені 2014-го не думали, що у руки буквально доведеться брати виробничі потужності. Прагнули бодай частково врятувати цех. Наприклад, на власному легковому авто вдалося привезти 16 із 48 швейних машинок. Раділи, що хоча б на українських блокпостах не було проблем. На протиположних блокпостах, ну, говорили, що там, ну, чуть-чуть проблеми були, ну, приходилось, извините, ну, врали, що от жена там надомниця, от дома шьє, тут себе там шьє. Что это машинка? Ну, перевозили, разбирали до основания, так сказать, до гаек, до болтов. Ложили в среди домашних вещей понемножку, ну, в течение, наверное, месяца все мы возили. Нині Лариса, як справжня господиня, не нарадується машинкам нового покоління. 11 штук придбали уже під час роботи в Комсомольську. У нас були трьохниточні, а зараз по євростандартам чотирьохниточні. Строчка закріпка йде, і строчка качественна. Нове обладнання – це доречний подарунок за накопичений професійний досвід і пережиті негаразди. Підприємство підготувало обґрунтований бізнес-план і виграло грант у рамках проєкту реагування на потреби внутрішньопереміщених осіб програми розвитку ООН за фінансової підтримки уряду Японії. Для нас було важливим те, що ми підтримували українського виробника, українську марку, так, яка сьогодні внаслідок конфлікту на Сході ці підприємці приїхали сюди. І вони зазнали великих збитків у своєму бізнесі. Вони знали, так, як його розвивати, але ресурси для того, щоб осісти на новому місці і започаткувати підприємство, вони були потрібні додаткові. За умовами гранту гроші спрямували не лише на нове обладнання, а й на створення нових робочих місць. Тобто у даному випадку переселенці самі допомагають соціально-економічному розвитку регіону, до якого були змушені переїхати. Нам дуже допомагає центр зайнятості, Комсомольський центр зайнятості. Благодаря їм створюємо робочі місця. Вони нам присилають дівчат, ми подали заявки, нам потрібні були швеї, закройщики, технологи, і ми потихоньку, благодаря їм, створюємо робочі місця. Також ми бюджет поповнюємо, комсомольський, полтавський. Полтавщині вже вдалося залучити кілька подібних грантів, і відповідна робота триває. Працюючи у проєкті ПРООН, провели навчання 160 осіб підприємницької діяльності, 16 з них отримали грантову допомогу на суму майже 2 мільйони гривень. І вони в рамках цієї грантової угоди створять ще 60 робочих місць, для, в тому числі для внутрішньопереміщених осіб. У Лариси і Анатолія були можливості відновити підприємства в Криму та Києві. Але вони обрали саме Комсомольськ і не жалкують про це. А ось за своїм колишнім донецьким, як самі кажуть, домашнім колективом сумують і досі. Далі наша постійна рубрика «Найгарячіші запитання на гарячу лінію». Її готуємо за допомогою спеціалістів «Гарячу лінію» для внутрішньопереміщених осіб, яка працює в Полтавській державній обласній адміністрації. Спеціалісти аналізують, запитань на яку тему було найбільше протягом тижня, і відповідають на них. Отже, найгарячіші запитання на гарячу лінію. За минулий тиждень з 21 по 27 березня до контактного центру надійшло всього 19 звернень від внутрішньопереміщених осіб. Питання порушувалися різноманітні, в залежності від того, в кого яка проблема, стосувалися вони різних сфер. Але хочу сказати, що періодично до нас надходять скарги від вимушених переселенців про те, що вони не отримують відповіді на свої попередні звернення. У зв'язку з цим я хочу пояснити сам механізм і принцип роботи контактного центру із зверненнями внутрішньопереміщених осіб. Якщо людина телефонує до нас на гарячу лінію і їй потрібна лише додаткова інформація, вона може не надавати свої персональні дані.
такому випадку оператор контактного центру надасть, наприклад, довідково номер гарячої лінії там, Департаменту охорони здоров'я чи Пенсійного фонду, і на цьому питання буде вирішено. Якщо людина звертається до нас із більш конкретною проблемою, яка потребує додаткової перевірки, потребує залучення відповідного державного органу чи місцевого самоврядування, то вимушені переселенці зобов'язані дотримуватися усіх вимог, які визначені статтею 5 Закону України про звернення громадян. Тобто вони повинні надати нам своє прізвище, ім'я по батькові, контактний телефон, вказати адресу, де вони проживали в Автономній Республіці Крим, в Донецькій або Луганській областях, а також назвати свою адресу, де вони тимчасово перебувають в Полтавській області. Хочу звернути увагу, що дуже часто внутрішньо переміщені особи змінюють свою адресу проживання, як в місті Полтаві, так і по області, а також свої контактні телефони, і при цьому не повідомляють про це контактний центр. У зв'язку з цим органи державної влади не можуть об'єктивно перевірити порушене ними питання, оскільки вони не мають змоги зв'язатися з вимушеними переселенцями для вияснення додаткових фактів. Тому хочу звернутися до всіх внутрішньопереміщених осіб, які звертаються до нас або планують звернутися на гарячу телефонну лінію, обов'язково повідомляти про свою зміну місця проживання або про те, що у вас помінявся номер мобільного телефону. Всі звернення, які надходять до нас протягом робочого дня, реєструються в той же день, і в той же день електронною поштою направляються до відповідного органу державної влади або місцевого самоврядування. Відповідь надходять протягом 15 днів. Але існують питання, які потребують додаткового вивчення, тому відповідь може надійти в термін до 30 днів, що відповідає вимогам статті 20 Закону України про звернення громадян. Тому всі, в кого є якісь питання, якісь проблеми, життєві потреби, не бійтеся, телефонуйте до нас, звертайтеся. Спільно органи державної влади, місцевого самоврядування, ми будемо намагатися їх вирішити і по можливості допомогти. Це була програма «Ми поруч». Ми розповідаємо про проблеми внутрішньопереміщених осіб, які прибули на Полтавщину внаслідок трагічних подій на сході України. Ми розповідаємо не тільки про проблеми, а й про шляхи їх вирішення. До побачення. До побачення.